Наша Україна неймовірна, а її люди ще більш особливі. Спецпроект до Дня Незалежності. Ми знаходимо унікальних фінничан, які зберігають нашу культурну спадщину. Поряд зі мною Юлія Васюк. Вона фольклористка та співачка. І сьогодні ми з нею поговоримо про такий унікальний елемент, як вінок, який обожнювала кожна українка. Доброго дня! Добрий день, шановні глядачі! Пані Юлічка, розкажіть нам взагалі, чому вінки були такими особливими для кожної дівчини? Кожна дівчина бажає бути красивою, жіночною, причаровувати погляди. І безумовно, кожна дівчина хоче в своєму зовнішньому вигляді мати щось особливе і прекрасне. Вінки в нашій традиції відомі з дуже давніх часів. Дівчата їх плели з живих квітів, кожна квітка мала якесь своє значення, певні символи, які наділяли їх в той чи інший час. Традиція воскового вінка, вона не така давня, як би нам би хотілося. В 1840 році королева Вікторія вперше одягнула на весілля білу сукню, і на ній був прекрасний віночок з флер-д'оранжу. І, безумовно, вона стала законодавицею моди весільної, зокрема. Мода на віночки з Європи приходить на територію Російської імперії, і зокрема і в Україну. І вже з кінця 19 століття, десь з 80-х років, українки також починають на весілля одягати воскові вінки. Це ремесло дуже активно відроджується. Розкажіть про ці віночки. Це є давні зразки, яким більше 70 років. Ці вінки з різних районів, ось, наприклад, цей з Чечівницького району, цей ось з Крижопільського, цей взагалі до мене прийшов дуже нещодавно, з села Крикливець Крижопільського району. Він також з парними букетиками. Це весільний вінок? Так, звичайно, це весільні вінки. Після весілля ці вінки зберігалися в образах, їх ставили під скло на найсвятішому місці. Варто відзначити, що вінки саме Вінниччини, вони характеризуються такою такою витонченістю, дуже лаконічністю і вишуканістю. Це все виготовлено за допомогою звичайного воску або стеарину. Ще використовували лойце, тваринний жир, козячий жир. Це так звані суботні вінки. Коли наречена одягалася в стрій, одягала вінок і ходила запрошувати на своє весілля. Ось це, власне, дуже цікава така пара. Це віночок з Крижополя. Я його відтворила так, якби він виглядав вже в кольорі. Квіточки вже трішечки втратили колір. Але якщо ми ось так акуратно поглянемо, то ми побачимо, які вони були насправді. Дуже важливо мати автентичні зразки, щоб розуміти і кольорову палітру, і форми, і як вони між собою поєднувалися. Пані Юлія, хотіла подивитись на цей процес. Розкажіть про технологію виготовлення віночків. Всі матеріали, які потрібні нам для виготовлення, також є досить доступними. Перш за все, нам потрібен дріт, ножиці, флористична стрічка, звичайний білий папір і воскові свічки. У вас вже є заготовлені попередні ось такі от елементи? Це ми називаємо восковиці. Технологія досить проста. Потрібно нарізати ось такі, можна довші, відрізки дроту. Обов'язково їх обмотати флористичною стрічкою, щоб у нас утворилась ось така обмотана паличка. В металеву або в керамічну, краще все-таки в металеву ємність, розтопити парафін. Потім ми беремо ємність з холодною водою, кружку, наприклад, і в розталий парафін ми вмокаємо почергово. Парафін в воду. І ось таким чином ми формуємо пальцями крапельку для того, щоб вона вийшла красива, така, як нам потрібна за розміром. Відносно квіточок ми беремо, так само обмотуємо кожен елемент, вирізаємо з паперу квіточку, нанизуємо її на наш обмотаний дротик, також її воскуємо. Зараз ми скрутимо невеличкий такий елемент, весільний букет, так, який одягали нареченим, молодому і молодій.
Ось. Боже. Що в нас вийшло? Старовинний букетик і його сучасне відтворення з усіма традиціями за тією ж технікою. Ну, це не точна копія, так, не репліка, але за мотивами його ми створили ось таку красу. Традиції, які передавались із покоління в покоління, які зараз відтворюють наші майстрині. Юлія Васюк сьогодні допомогла нам зануритись трішечки у минуле і зробити його теперішнім, і відтворити неймовірні віночки.